Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». На сході України знову почалося загострення ситуації. Які сценарії готує Росія для Донбасу цього разу, спробуємо з'ясувати з гостем студії. Вітайте, це політичний експерт Валерій Димов. Доброго дня. Добрий день. Міністр оборони України Степан Полторак заявив, що силам АТО слід готуватися до нових бойових дій. На вашу думку, що слід розуміти під цією заявою? Невже є ймовірність початку широкомасштабної воєнної кампанії? Очевидно, є те, що кампанія там нікого не припинялася. Очевидно, є те, що сценарії були написані давно. Єдине, що вони мусили впроваджуватись в 2015 році, а в зв'язку з подіями на Майдані, вони були перенесені спочатку відповідності до меморандуму, який підписувався з Януковичем на грудень 2014-го, а потім вже була реакція на ті події, які відбулися після підписання цього меморандуму. Я думаю, що сценарії в Росії, вони свідчать не так про те, що вони намагаються щось зробити з України, те, що вони ніколи нас, власне, і не вважали за суб'єктами. Це і було в заявах Путіна, Обами і в інших речах, коли він казав, що Україна недавно заявив, що складносурядне образування, да, сложно сочиненне, то я подумав, що Росія – це дуже просто підчиненне образування російською мовою. Тобто це проста країна, де все підпорядковано інтересам однієї людини, і протягом всієї своєї історії вона не щадила ні людей, нічого другого для того, щоб інтереси цього чоловіка, був би то царь, генсек або президент, щоб вони втілювалися в життя. Тому я так довго розповідаю про те, що відбувається в Україні, оскільки це практично завжди було російською історією. Що стосується заяви Степана Полторака, що стосується засідання Радбезу вчора в ООН, пізно вночі, це показує про те, що, очевидно, це зрозуміли не тільки українці, не тільки ті сусіди Росії, які на собі відчували всі ці шовіністичні тиски імперіалістичні, а й починають розуміти і інші країни. І заява Полторака, вона показувала про те, що насправді українська армія мусить бути завжди на поготові. Очевидно, те, що я казав, перемир'я. Перемир'я – це тільки етап військових дій. Перемир'я залежить від того, хто першим буде готовий його порушувати. Якщо вже говорити про сценарій Росії, то, наприклад, вони порушили перемир'я, коли абхази взяли Сухумі, коли звідти відійшли важке озброєння, вони цей сценарій впроваджують життя. І ескалація фактично конфлікту на сході України, вона, я думаю, що не за горами, на жаль. Як зрозуміти тактику, за якою діє Російська Федерація? Ви говорите, що війна не закінчувалася, але останній місяць все ж таки було певне зниження активності бойових дій. Ми чули, що Росія нібито відводила свої війська, тепер вона їх знову підводить. Як зрозуміти все це? Ну, це, очевидно, якісь тактичні речі, оскільки відводити, підводити, заводити – це в сучасних умовах швидких мобільних розгортань бойових батальйонних або ротних тактичних груп – це практично дуже швидко робиться. І я думаю, що ці там 30-50 кілометрів до сучасної військової зброї – це не є проблемою. Для кого це заява? Я вже говорив про те, що заяви Путіна і всі ці речі, вони фактично є також діями військовими, але спрямовані на інформаційному фронті. Оскільки це дозволяє, припустимо, тим країнам, які є дуже залежними від Росії, або їх політичні еліти практично сидять на зарплаті у російського «Газпрому» або у російської верхівки. Ці країни мали аргументи для того, щоб казати, бачите, ми не будемо впроваджувати нового етапу санкцій, секторальних або якихось інших, оскільки Росія демонструє миролюбиву політику, давайте почекаємо. Але нагадаю, що Росія протягом історії, от я вже казав про Грузію, в 20-му році Сухумі не був взятий, як тільки війська відвели, він був одразу взятий. І Росія навіть ввела санкції формально проти Абхазії, припинила закуповувати протягом року там мандарини, можливо, розумієте, на офіційному рівні. Навіщо нам такі санкції проти ДНР, ЛНР, якщо вона порушить перемир'я і візьме, не дай Боже, Маріуполь? Нам не треба таких речей, але заява Путіна і ті дії, які він демонструє, це фактично для того, щоб ті люди, які практично залежать від Росії або хочуть залежати від Росії, вони блокували рішення, нагадую, що рішення європейської спільноти, вона консенсусно приймається, і вони просто дають їм аргументи, аби ті не впроваджували нового етапу санкцій, які є дійсно дуже критично важливими для Росії. Про що може свідчити кілька днів тому заява президента України, що він хоче якнайшвидше припинити війну? Тобто він готовий до рішучих дій?
Я думаю, президент давно був готовий для рішучих дій. Просто, якщо ми згадаємо ситуацію, яка складалася фактично в Україні, всередині України, то країна просто не була дуже готова, оскільки у нас не було армії. Я вже колись і говорив у вашій передачі, у нас не було силовиків, у нас не було, про інші проблеми зараз не буде, оскільки ми говоримо зараз про війну. У нас не було тих людей, які могли би структурно, системно, інституціонально захищати українських громадян. Тому і в першому турі проголосували люди за президента, надаючи йому кредит довіри, щоб довго не було можливості розгойдувати країну. І потім треба було вичистити, як казали наші політики, колективного Путіна із Верховної Ради. Зараз вибори пройшли, президенту треба не тільки демонструвати також свою миролюбиву політику, оскільки треба відповідати аналогічно Путіну на інформаційному фронті, а й демонструвати рішучі дії щодо захисту українських громадян. Чому Росія не почала активний наступ під час виборчої кампанії, власне, дня виборів? Вона теж була зацікавлена у проведенні цих виборів парламентських, я маю на увазі. Ви знаєте, дискурс зараз вже припинився щодо АТО, антитерористична операція, поліцейські функції, як казали наші деякі експерти після призначення Галатея, міліціонера, міністром оборони. Да? Я думаю, що воно не припинялося, оскільки під час першого перемир'я одностороннього, нагадаю, загинуло десятки українських громадян, а росіяни підготовили терористів до рішучих дій, які потім дивилися ознаки. Під час другого перемир'я, після мінської зустрічі, мінської домовленості в односторонньому порядку порушувалося іншою стороною. Вчора генсек ОБСЄ визнав про те, що практично не контролюють кордони, вони спостерігають за двома точками з російської території. На 400-кілометровому кордоні вони не можуть контролювати ситуацію щодо озброєння бойовиків десятками танків, десятками самохідних артилерійських установок, градів, смерчів, ураганів. Я думаю, що він визнав фактично про те, що протягом цього часу вони посунули кордони на десятки кілометрів. Фактично вони обстрілюють вже Маріуполь. Я думаю, що війна не припинялася. Сотні людей загинуло під час цього перемир'я. І Росія не припиняла війну. Те, що вона інформаційно показувала, що вони або відводять, або щось демонструють, тому що Путін, ну, бачите, треба поїхати, щоб його зустріли там, або зараз він готується до зустрічі G8, G20 в Австралії. Я думаю, що йому треба показувати деякі речі, але я не думаю, що хтось в світі ще вірить Путіну. Ви згадали ОБСЄ. Як ви ставитеся до скандалу навколо цієї організації, до заяв від представників РНБО та Міністерства оборони, що деякі члени цієї місії могли співпрацювати на боці сепаратистів і повідомляти розташування українських військових? Я можу це, Гізео, робити як експерт. Це можуть бути військові експерти. Це не можуть робити офіційні люди, які є на посадах. Тому, власне, відповідальність за політична відповідальність за політичні заяви мусить бути фактично складовою політичної діяльності цих людей. Тому я можу говорити про те, що були кадри, коли ОБСЄ підводила сепаратистів, підвозили. Я можу говорити про те, що російська тактика, а в ОБСЄ консенсусні рішення також приймаються, але Росія може блокувати деякі речі в ОБСЄ. І зрозуміло, що люди, яких вона туди призначають, вони, знаєте, не з місяця прилетіли. Я нагадаю, як в Криму ОБСЄ просто не пустили. І вони не могли спостерігати за зеленими чоловічками, що вони, як вони блокували військові частини. Я можу говорити про те, що ОБСЄ практично на території ДНР, ЛНР було захоплено в полон, і вони сиділи там в підвалах, поки їх звідти визволяли. Ми бачили хронику, практично як це відбувалося. Зрозуміло, що ті люди, які зараз йдуть в ОБСЄ від Росії, є практично російськими шпионами в цій організації, якщо так називати речі своїми іменами. А деякі люди, які туди йдуть за зарплату і за величезні, не хотіли би ризикувати безпекою. Зрозуміло, що поставити поставити перешкоди для діяльності об'єктивних безпілотників – це складова російської політичної кампанії, оскільки інші факти є суб'єктивним. Тобто вони не показують там, де можна подивитися, як танки і артилерія проходять через українські кордони, зато можна, знаєте, співпрацювати з деякими людьми. Але ще раз, це ми можемо говорити ми, але заяви українських політичних лідерів, посадовців мусять бути набагато зваженішими. ОБСЄ заявляє, що за українсько-російським кордоном потрібен повний контроль. Чи можемо ми покладатися лише на цю міжнародну організацію у цьому питанні? Чи все ж таки Україні варто залучати якийсь міжнародний контингент для того, щоб декілька країн слідкували за ситуацією? Ну, почнемо з того, яким чином цей міжнародний контингент буде знаходитись, під яким мандатом. Якщо
Росія постійний член Ради безпеки ООН, воно блокуватиме всі рішення щодо ООН. Ми вчора були на Радбезі, там практично одна країна бореться зі всім світом в ізоляції, але це не дозволяє прийняти. Всі розуміють, що це істерика не тих людей, які називають Чуркін або там представники Росії, да, вони називають рішення ООН, верніше людей, які зібралися на Радбезі, це істерика. Я думаю, що це істерика з їхнього боку, яка веде до ізоляції Росії. Але насправді нам треба співпрацювати з тими майданчиками і з тими спільнотами, які існують. ООН, ОБСЄ, Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи. Я думаю, що нам треба співпрацювати. І тому, власне, я і говорю про те, що треба бути більш зваженими в своїх політичних заявах. Міністр оборони також повідомив, що відомство за останній тиждень уклало контракти на поставку озброєння та військової техніки на суму більше 1 мільярда гривень. На вашу думку, на сьогодні Україна зможе все ж таки втримати діючі кордони антитерористичної операції і не пустити цю ситуацію у глиб країни? Я вважаю, що якщо подивитися не на ситуацію протягом цих півроку, а подивитися на ситуацію протягом 23 років і всієї цієї історії безсуб'єктно, фактично під імперією українського розвитку, то я думаю, що зараз ми бачимо титанічні зусилля щодо мобілізації всієї країни. Від волонтера до офіцера ми бачимо, що люди всі працюють на цьому, в цьому напрямку. І я думаю, що питання не в тому, він не виграються потужністю підтримки народної, він не виграються мужністю солдатів і він не виграються зброю, яка є. У нас є перша і друга складова, нам треба зброю. І я думаю, що в тих умовах, знаєте, у Канта є така робота, к вічному міру називається, да? Тобто цей вічний мір, він починає свою роботу, він на цвинтарі існує. Да? В нашому випадку мир буде, ми розуміємо, тільки після перемоги. Тому всі зусилля нашої України, зусилля наших збройних сил і тих людей, які покликані своєю відповідальністю на політичних посадах захищати громадян, вони будуть спрямовувати тільки в цьому напрямку. Чи не прийшов, на вашу думку, вже час називати речі своїми іменами і змінити оце офіційне ставлення, не антитерористична операція, а запровадити військовий стан, чи називати все ж таки речі війною, вибори закінчилися, що заважає визнати цю агресію Російської Федерації справжньою війною? Назвати війною, я вже казав, що дискурс вже він перейшов від АТО, від поліцейських операцій до війни. Зараз вже називають все це війною. Що стосується введення військовим станом, воєнного стану, розумієте, він не варюється введенням якихось станів. Можна не називати війну війною і її вигравати. Тому я вже казав три чинники, коли виграються війни. Що стосується положення про воєнний стан, що стосується законодавчого, юридичного забезпечення того, що існує де-факто, зробити його де-юре, тут треба просто дивитися нашим дипломатам, оскільки і фактично також робити зважені рішення. Оскільки, розумієте, наприклад, деякі країни не можуть продавати зброю за своїм чинним внутрішнім законодавством сторонам конфлікту війни, війнового. Тобто треба дивитися на ці речі. Я завжди був прихильником, щоб називати це війною і називати речі своїми іменами, не казати, знаєте, скільки не каже халва в роті слово, що не стане, скільки не каже мир, війна цим не припиниться. Називати речі своїми іменами. Але що стосується легалізації цього стану, тут треба бути набагато більш зваженими. Відомо, що Російська Федерація почала нарощувати сили в Криму з огляду на те, що відбувається у світі. Багато країн вже напряму і вголос говорять про те, що є ймовірність збройного конфлікту між силами НАТО і Російської Федерації. Ви розглядаєте таку ймовірність, те, що може бути, по суті, Третьою світовою війною? Якщо називати Третя світова війна, вона триває. Тому що, якщо ми подивимося на ООН, просто він не також буває холодними, гарячими. Просто ми говоримо про стадії війни. Да? Але ми можемо говорити, що при ООН, голосуванні ООН, тільки декілька країн ізгоїв, фактично, самі ізольованих країн і дуже залежних від Росії, були проти рішення ООН щодо анексії Росією Крима, да, то Росія практично воює проти всього світу. Що стосується переходу в воєнну стадію, я думаю, що Росія не зацікавлена, вона дуже боїться. Не дивлячись, що вона колись сказала Маргарет Тетчер, верхня вольта з ракетами, да, не дивлячись те, що це бензоколонка, як каже Маккейн, яка возомніла себе страною, вона небезпечна. Але сили Росії проти сил НАТО, вибачте, це смішно. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що це був власний погляд на події в Україні та в світі політичного експерта Валерія Димова. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.